змінилося? Як я мала спати? Як я мала спати? Коли тебе не було? Я як мене серце мене розірвалося. Я змолилася. Батько, молилися за тобою. Скільки б мало, мабуть, возили Богу. Ой, не забирайте мене, б'ю, не забирайте, не забирайте, я буду з ним останні хвилини. Ой, ой, моя дитиночка, ой, моя любовь, ой, як я тебе взяла. Ой, божечка, божечка. Буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Микола Вікторович навчався в нашій Завідській школі номер 2 у 1992 році, перейшов до першого класу. Власним керівником була Надія Іванівна Шкіпольшея. Навчався потім в старшій школі. У 2002-2003 році закінчив 11 класів. Власний керівник була Рома Неля Станіславовна. Дуже був життєрадісний, веселий. Хлопчик, який простий, але робив чудеса. Дійсний патріот. У 2014 році став на захист нашої батьківщини. Хоч був і ранений, і контужений. Але коли країна на захист попросила, він пішов у перших рядах. Добросовісно, життєрадісно. Вимогли сам до себе і до товаришів. Але його завжди радісна посмішка вітала присутніх. І коли він був недавно на перебуванні, то всі радо його зустрічали. Він вірив у перемогу, він боровся за неї. Thank you.
співчуття рідним, близьким, покійним друзям нашого героя. Він дійсно, він нас буде повітати. Слава герою. Передаю слово заступнику директора навчальної частини ліцею номер 2 в Рінчику Лідії Петрівні. Шановні присутні, дорогі батьки, рідні, близькі, дружина. Ви подивіться, який гарний сьогодні день. Він похожий на вас. Таким був наш кум. Шинкаренко Микола Вікторович. Як зараз пам'ятаю, 1992 рік, коли він прийшов із мамою і татою до першого класу нашої школи. Усмінений, ласкавий, доброзичливий дитинка. І так швидко пролетіли роки. Потім навчався в нашому професійному училищі 32, потім в Гадячі за покликанням армії, щоб стати водієм. Працював в райскіт, на інших діляночках, але завжди себе проявляв наскільки дружелюбним, наскільки вмілим, комунікабельним. Він такий людини був, як сонце, світив і другий засвічив. Ми спілкувалися з мамою Романом Лахно, вона каже, як живчик. У вас всі організаційні всі питання були, то це починалося від Колі. Коля, Микола Вікторович, він із Київ клів до землі і твоїм батькам. Царство Небесне, вам батьки Наталії Андріївно і Віктору Миколаївичу, і всім рідним близьким за патріотів. Я таких хороших друзів на колосників. Хай тобі буде земля пруху. Ми ще тут через співчуття рідним друзям та знайомим. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Державний прапор України.